2350. На які відстані вони від тебе пошати? Ніна. Пах, пах, голосно в Бахмуті мій страх. Ніщо проти духу тих, хто на рубежі. Камуфляжі. Голосно, так голосно. Так давно не було ти, що думаєш собі. А чи буває гірше? Повітря із пороху річ ножем. Ночі у повітрі не втечеш. А кулі горизонтальним дощем. Від куль не ховаються під плащем. Запеклих вогонь не пече. Спирайся на моє плече. Скільки було неспокійних ночей. Та це не останнє, будуть ще. За наше тепло, темряве холод. За все те життя, іноді голод. За те, щоби слово ніколи зламати сам це не коло. Бах, бах, голосно в Бахмуті. Ніщо проти духу тих, хто на рубежі, у камуфляжі. Бах, бах, голосно в Бахмуті мій страх. Ніщо проти духу тих, хто на рубежі, у камуфляжі. Тримайтесь. Бах, бах, голосно в Бахмуті.